Я Лілія Стасюк, і сьогодні я представляю вам книги, які народжуються у моєму видавництві, для того, щоб допомогти вам із формуванням образу власного видання. У мене в руках найпростіша книга, внутрішнє наповнення якої чорно-біле, титулка проста, чорно-біла, не ламінована. Скріплення виконуються на скобу. Перевагою такого видання є низька ціна. Однак недоліком менш привабливий зовнішній вигляд, та на скобу можна прошити лише книги до 100 сторінок. Такі книги стануть в нагоді науковцям та викладачам, адже в такий спосіб прошиваються автореферати, монографії та методичні рекомендації, інша наукова література. Наступне видання для молодих авторів. Книга теж внутрішнє наповнення чорно-біле, однак, як ми бачимо, титулка уже повнокольорова, ламінована і зовнішньо кардинально відрізняється від попереднього варіанту. Перевагою такого видання є теж низька ціна. Однак недоліком, що ціна ця трішечки більша, ніж попереднього видання. І на скобу можна прошити книгу до 60 сторінок. Така книга розрахована на молодих авторів, у кого ще недостатньо великий авторський доробок, однак автор уже має бажання видати власну книгу. Книга з ручною прошивкою книжних блоків. Внутрішнє наповнення книги чорно-біле, титулка повнокольорова, ламінована. Скріплення виконується вручну, прошивається нитками. Перевагою цього видання є висока міцність. Така книга стане в нагоді для авторів, які вже мають солідний творчий доробок, або для формування альманахів. Для прикладу, наш альманах «Ліра» прошитий у 5 книжкових блоків та має 160 сторінок. Зовнішній вигляд у книги чудовий, і вона займає привабливе місце як на домашній полиці, так і на прилавку в магазині. Наступна книга в твердій обкладинці. У мене в руках книга івано-франківського автора Мирослава Дердюка «Так шепоче душа». Внутрішнє наповнення книги чорно-біле, титулка повнокольорова, ламінована, тверда. Книга прошита у 7 книжкових блоків і має 244 сторінки. Перевагою цього видання є солідність та висока міцність. Адже інколи для авторів є принциповим, щоб книга була в твердій обкладинці. Недоліком є трішки вища ціна, ніж в попередніх книгах. Крім чорно-білого внутрішнього друку, ми виконуємо кольоровий внутрішній друк. У мене в руках книга подільської поетеси Наталії Мазур «Мокре сонечко». Як ми бачимо, внутрішнє наповнення книги повністю кольорове, титулка повнокольорова, ламінована, тверда. Книга прошита. Вигляд у книги не перевершений, але ціна цього видання значно вища. Крім того, усі книги наші мають власні коди ББК, УДК, авторський знак, штрих-код та ІСБН. Інформацію про книги, які ми видали, ми розміщуємо в інтернет-магазині безкоштовно, а також на наших власних сторінках ВКонтакті, в Фейсбуці, в Твіттері та Google+. Щоб задати питання або підрахувати тираж, звертайтеся за телефоном або на електронну пошту, що ви бачите на екрані. Буду рада співпраці.